Добрий вечір. В ефірі підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Сьогодні учасники бойових дій отримали нагороди та квартири напередодні відзначення Дня героїв у обласному центрі. Хмельницький протитуберкульозний диспансер досі у процесі реорганізації. Археологічні знахідки, що віднайшли дослідники на Хмельниччині. Учасники бойових дій з Хмельницького отримали нагороди та квартири напередодні відзначення Дня героїв. Про це Суспільному сказав радник міського голови з питань АТО Ігор Олійник. За його словами, частина ветеранів АТО ООС отримали відзнаку «Воля та мужність» – інші квартири. Вручення відбулося на Хмельницькому майдані Незалежності та з дотриманням карантинних вимог, додає Ігор Олійник. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Напередодні Дня героїв в обласному центрі вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні та поклали квіти біля стели Героям Небесної Сотні. Сьогодні 23 відзнаки «Воля та мужність» отримали учасники бойових дій Хмельницького. Про це Суспільному сказав радник міського голови з питань АТО Ігор Олійник. Служу народу України! Ми сьогодні вручили 23 нагороди відзнаку міського голови «Воля та мужність» та 4 квартири. Одна квартира – це йде по програмі співфінансування 50 на 50, 50% платить місто в бюджет, 50% – учасник бойових дій. Інша квартира – місто заплатило за ту квартиру, учасник бойових дій її сам підшуковує. Ну і інші дві квартири – це внаслідок перемовин міського голови з забудовниками. Учасник АТО ООС Руслан Пивоварчук каже, в 2014 році отримав повістку із військкомату та був мобілізований. 2014-2015 рік, 90-та окрема механізована бригада міста Щастя. Сьогодні ветеран АТО отримав гроші на квартиру із міського бюджету. Руслан Пивоварчук додає, для нього День героїв свято, а подібні заходи, каже, ще один привід зустрітися із побратимами. Це неважливо, навіть отримав фінансування на житло. Наші хлопці хоч чимось зустрітися, якось... Щоб трохи-трохи підтримали один одного. Прийшов шанувати пам'ять загиблих в російсько-українській війні голова обласної спілки учасників АТО Володимир Шрубковський. Ми згадуємо, фактично згадуємо всіх хлопців, які полягли за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Поки ми пам'ятаємо їх, поки, як то кажеться, пам'ять живе в наших серцях, вони будуть жити з нами постійно. Чоловік додає, на Хмельниччині більше 18 тисяч тих, хто захищає кордони України та отримали статус учасника бойових дій. Володимир Шрубковський каже, за офіційними даними загинули на Донбасі 33 військовослужбовці з Хмельницького. Всього по області 225 осіб. За неофіційними даними, каже, більше. Кількість загиблих вона вже перевищила більше 300 чоловік. Це разом з тими, які ми моніторили, які були і загиблі, і померли вже від хвороб, від поранень. Останнє це поховання буде в Славуті. Це хлопець, який в 2014 році при обороні Луганського аеропорту був загинув, вважався пропавшим безвісті. Двічі робилося ДНК. На сьогодні визнаний таким, який був опізнаний. І фактично неділю буде і поховання. Всього відзнак «Воля та мужність» 2017 року отримали більше 200 учасників АТО ООС з обласного центру, додає Ігор Олійник. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині з 25 травня не відновлять міжміські та міжобласні перевезення. Про це під час брифінгу розповів голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. За його словами, Хмельниччина потрапила в перелік областей, які не готові до послаблення карантину. Середня кількість ПЛР-тестувань на Хмельниччині нижча за вимоги Міністерства охорони здоров'я. Голова ОДА додає, протягом суботи та неділі відбулася верифікація обладнання лабораторії, щоб перейти на тест системи вітчизняного виробництва. Кількість тестувань протягом цих двох днів вона була або наближалася до нуля, або була дуже-дуже низькою. Саме зважаючи на цей фактор, якщо ми порахуємо 7 останніх днів, які ми сьогодні фактично відраховуємо так назад, то ми мали врахувати показники і суботи, і врахувати показники неділі. Таким чином, саме цих 11,3 особи на 100 тисяч населення є наслідок такого ділення арифметичного. І цей показник не зовсім відповідає реальному стану речей на сьогодні, але вимога є вимогою. Тому ми сьогодні проводили комісію, засідання комісії СТЕП ТНС Хмельницької області. І відповідно рішення про послаблення заходів карантинних ми приймали безпосередньо з 25 числа, з понеділка, але враховуючи
безпосередньо умови, що зазначене тестування воно має збільшитися. Дмитро Габінет додає, найближчий тиждень діятиме заборона на проведення богослужінь у храмах навіть з урахуванням обмежень. Разом з тим дозволено проводити спортивні заходи та роботу готелів. На Хмельниччині зареєстровано 10 нових випадків COVID-19. З них 4 медпрацівники. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Таким чином, станом на 17.30 22 травня в Хмельницькій області зареєстровано 338 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 89 людей одужало, 9 летальних випадків. Нагадаю, вчора на цю годину було зареєстровано 299 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Хмельницький колишній протитуберкульозний диспансер реорганізовують. Його приєднали до комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня». Про це розповів Суспільному начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, в подальшому це буде хосписне відділення Хмельницької міської лікарні. На прийомі дільничного лікаря-фтизіатра – пацієнтка колишнього хмельницького протитуберкульозного диспансеру. Відкрито на камеру жінка не спілкується. Було зручніше, як ми тут були на місці з лікарями, лікарі нас обслуговували гарно, все було на місці, давали консультації, ми не тратили часу, коштів лишніх. Особисто для мене було зручніше сюди. Дільничний лікар-фтизіатр Інна Фінагієва каже, що наразі є працівником іншої медичної структури – Хмельницького лікувально-діагностичного центру. Офіційно на даний час підпорядковуємося Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. На час карантину прийом проводиться на базі колишнього Хмельницького міського протитуберкульозного диспансера за вулицею Житецько, 22. Подальших якихось рекомендацій або дій щодо подальшого прийому, де ми маємо вести, ще немає. Протягом місяця приблизно прийом 160 людей. Колишній Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер в стадії реорганізації близько півроку. Його перетворили в Хмельницький міський центр спеціалізованої паліативної та хосписної допомоги, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. В процесі реорганізації виявилось, що просто амбулаторну фтизіатричну допомогу без поєднання з стаціонарною допомогою, без поєднання з оперативними втручаннями, з реанімацією Національна служба здоров'я України фінансувати не буде. Через те наші фтизіатри, зараз вони перейшли в склад, дорослі фтизіатри, в склад лікувально-діагностичного центру, дитячі фтизіатри перейшли в склад дитячої лікарні. На сьогоднішній день ми частково забезпечені, нам надали 14 функціональних ліжок, надали матраси протилежневі, надали каталочки, надали біотуалети, багато якого обладнання надали, але його не вистачає. І тепер ми можемо відкриватися як відділення, але нам додатково треба деяке медичне обладнання для підтримки життєдіяльності тих хворих, які мають бути тут. Наразі заклад вже приєднали до комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня», додає Борис Ткач. В подальшому це буде хосписне відділення Хмельницької міської лікарні. Частина працівників все-таки залишається в складі закладу, їм потрібно виплачувати заробітну плату, а вони зараз фінансування від Національної служби здоров'я відповідно не отримують, через це повністю лягає зараз на міський бюджет. Зараз там залишилось 41 працівник. Лікарі-фтизіатри на базі колишнього тубдиспансеру залишилися за територіальним принципом, каже Володимир Кудла. Прийом хворих вони ведуть на базі бувшого міського протитуберкульозного диспансеру, так як тут залишилася інфраструктура, лабораторія, рентген-кабінет, два рентген-кабінета, регістратура, статистика, комп'ютерне забезпечення в плані подання хворих в Державний реєстр України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Легкоатлети Старокостянтинова за місяць зможуть покращувати свої спортивні результати в бігові та опановувати нові легкоатлетичні дисципліни на центральному стадіоні міста. Головну спортивну трибуну Старокостянтинова завершують реконструювати та планують здати в експлуатацію наприкінці червня цього року. Про це Суспільному розповів міський голова Микола Мельничук. За його словами, реконструкція тривала понад 3 роки за гроші з бюджету міста і Державного фонду регіонального розвитку.
Реконструкція головної спортивної трибуни Старокостянтинова на завершальній стадії. Міський голова Микола Мельничук каже, відбудова й оновлення застарілого об'єкту тривали понад 3 роки. 3 роки і там декілька місяців. Я думаю, що в червні місяці буде завершено і стадіон буде зданий в експлуатацію. За 19 мільйонів 431 тисячу гривень з Державного фонду регіонального розвитку та 4 мільйони 132 тисячі з бюджету Старокостянтинова на стадіоні реконструювали трибуну для глядачів, спортивні зали під нею, облаштовують бігові доріжки з поліуретановим покриттям та сектори для стрибків у висоту і легкоатлетичних питань. Стрибки з жердиною, стрибки в висоту, стрибки в довжину, потрійний стрибок, метання молота, метання диска і метання ядра. Голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, сума для бюджету міста чимала, та дітям і молоді потрібно займатися спортом у пристойних умовах. Розвивається спорт в місті, це безперечно дуже добре. Однак хотілося б, щоб такі ремонти відбувалися швидше. Мій син ходить на цей стадіон і вже багато років не може нормально там займатися, тому що там постійно відбуваються якісь ремонтні роботи. Заслужений тренер України з легкої атлетики Старокостянтинівської ДЮСШ Володимир Гоняк показує старий та новий легкоатлетичні зали під глядацькою трибуною. Зараз вихованці на карантині, їх на відділенні легкої атлетики наразі 154. Тренер каже, коли з'явиться можливість опановувати нові легкоатлетичні дисципліни, у секції збільшиться кількість молоді та покращаться спортивні результати. Якщо війде в дію стадіон, то наші, я думаю, що досягнення на 50% зростуть. Метання, каже Володимир Гоняк, на десятки років зникли з тренувального процесу, бо не були умов. Підтверджує це й президент обласної федерації легкої атлетики Олександр Прокопов. Дуже велика кількість спортсменів із-за того, що немає можливості якісно готуватися. Великий відток з області за останні 5-8 років в іншій області поїхали, там, де їм запропонували кращі умови. Старокостянтинівські легкоатлети не виняток, каже Володимир Ганяк. Вони змушені займатися тими дисциплінами, для яких були умови біг та деякі види стрибків. Зараз у нас в збірні України наших вихованців 4 чоловіки. Один спортсмен вже виконав нормативно-олімпійські ігри в марафонському бігу. Нижник Микола, бар'єристка Наталія Ручківська і Зара Юрчук вже також близько до нормативно-олімпійських ігри. Для бігунів на стадіоні облаштовують доріжки з поліуретановим покриттям. Директор компанії-підрядника Володимир Семпір розповідає, залишилося нанести верхній шар покриття та зробити розмітки. За якість доріжок, каже, будівельники відповідають. Використовувалися матеріали швейцарського виробництва. Гарантія на дане покриття від виробника складає біля 10 років. Президент обласної федерації легкоатлетики Олександр Прокопов розповів, сектори для метань є тільки на одному стадіоні в Хмельницькій області, Кам'янець-Подільському національному університету. Тому старокостянтинівців є великі перспективи. Якщо він буде сертифікований, там гарна база, є кваліфіковані тренери, як буде тоді можливість проводити міжнародні змагання. На отримання ліцензії та відповідного сертифікату сподівається Старокостянтинівський міський голова. Тоді ми можемо потрошки кошти повертати назад. За словами Миколи Мельничука, на цьому реконструкція стадіону не закінчується. Проєктуємо великий спортивний комплекс з футзалом, великим тенісом, баскетбольні, волейбольні площадки, а також 25-метровий басейн. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 4 тисячі квадратних метрів площі археологічної пам'ятки Чаньків-1, що поруч із будівництвом об'їзної дороги в Дунаївцях, досліджують археологи під час розкопок. Це спільний проєкт Інституту археології і рятівної археологічної служби України, що базується у Львові. Наразі дослідили 2/3 розкопок, розповідає керівник рятувальної експедиції Олег Петраускас. Наша знімальна група побувала на розкопках. Яку цінність має об'єкт та яка доля виявлених знахідок, дізнавалась Леся Боровець. Багатошарове поселення, виявлене під час розкопок, може датуватися від 5-го тисячоліття до нашої ери і до 12-13 століття нашої ери, розповідає керівник рятувальної експедиції, завідувач відділом археології Інституту археології Національної академії наук України Олег Петраускас. Тут є матеріали енеоліту, є матеріали доби пізньої бронзи, раннього заліза. Є горизонт дуже цікавий, такий виразний, це римського часу, це 1-4 століття нашої ери, і трошки менше давньоруської
доби або княжої доби, як кажуть. Маємо понад 60 так званих археологічних об'єктів. Це може бути господарча яма, це може бути виробнича яма, яма з сміттям будівельним, це можуть бути житлові. Не можуть бути, а ми маємо тут і житлові, і господарчі, і виробничі споруди. Близько 90% знайдених речей становлять вироби з глини, керамічний ліпний посуд, що виготовлений вручну, прясла. Знайдені кістки тварин переважно домашньої худоби, коней та корів, каже Олег Петраоскас. Є дуже великий масив, пов'язаний із спорудами, коли використовувалась глина або лес для обмазування, обмащування зовнішніх, внутрішніх поверхень. І відповідно, якщо вони пройшли, підпали під високу температуру, то вони кам'яніють і залишаються от в вигляді таких шматків. На перший погляд не зовсім виразних, але якщо уважно придивитися, можна знайти і деталі конструкції, як споруджувалось, що для цього використовувалося. Під час експедиції використовують нові технології, зокрема зйомки дроном для подальшого 3D-моделювання місцевості, розповідає учасник експедиції, відповідальний за топографічну зйомку та 3D-моделювання Сергій Черниш. Ми вже це робили минулого року і тут будемо робити, моделювати окремі об'єкти. Тобто тривимірна модель обчислюється в програмі і по ній можна робити розміри, дивитися її під різними кутами, крутити. Це буде мати також і таку демонстраційну якість, таку, яку ми можемо десь використовувати на лекціях чи там в музеях, якщо є монітори великі. У розкопках задіяні 30 фахівців з різних міст України, каже Олег Петраоскас. Усі знахідки обробляють фахівці у лабораторії Дунаєвецького краєзнавчого музею, сортують та готують до відправки на дослідження у столичну лабораторію. Після цього більшість із давніх знахідок передадуть у краєзнавчий музей в Дунаєвцях. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.